З понад 80 історій людей, які знайшли у стінах хоспісу порятунок від болю, кожна особлива. Пан Євген тут тиждень. У чоловіка пухлина головного мозку. До цього передувало тривале лікування ще у кількох медичних закладах. Щохвилини поряд з хворим його дружина. Хоспісні палати передбачають цілодобове перебування рідних. Добре, що є такі, що можна собі тут і віддихнути, я біжу на нього весь час. Всім і в селі казав, що, кажуть, дуже гарні палати тут, і вода тепла є, і холодно, і можна його помити, все на місці є. Втомлені хворобою, прикуті до ліжок, під дією морфіну, що усуває біль – це пацієнти хоспісу. Найчастіше – онкохворі, інваліди, а також з важкими наслідками інсультів. Пані Марія сюди потрапила 3 тижні тому. Жінку ледь вдалося врятувати. Такі хосписи потрібні. Чому потрібні? Тому що, наприклад, я була лежача, і біля мене весь час були мої рідні. Треба, щоб вони весь час були. Теж їм треба відпочити. В українській медицині практикують задля блага пацієнта приховувати невиліковний діагноз. У світі ж зовсім інші стандарти. Медична сестра Леся Парашчук, аби працювати у хоспісі, проходила спеціалізоване навчання у Черкасах. На відміну від закордонних фахівців, ми стараємось про це їм не говорити. Хоча нам проводили 2 медсестри з Америки і 1 з Румунії, то вона... В них це відкрита тема, але ми стараємось про це не говорити. Це ще більше біль? Так, так. Ну, в них там трішки інакше, вони зразу налаштовують, а ми навпаки стараємось підтримати. Але не розповідаємо? Ні, ні. Їм ми не розповідаємо про це. Хоспісна допомога – це не тільки постійне перебування рідних поряд. Тут пацієнти можуть отримати знеболювальне вчасно і в достатній кількості. Ін'єкції морфіну недужим на останніх стадіях потрібні кожні 4 години, а швидка додому може приїхати в кращому випадку 2 рази на добу. Інший час пацієнт приречений на страждання. Сотні тернополян щорічно потребують професійної хоспісної допомоги. Проте спеціалізованих закладів і навіть відділень у нашій області досі немає. 6 ліжок у лікарні швидкої медичної допомоги – це крапля в морі. У 2012 році лише від раку на Тернопільщині померло близько 2000 людей. Зважаючи, що саме для невиліковних хворих передбачені хосписи, таких місць потрібно бодай 2 сотні, тобто повноцінну клініку. 6 ліжок – це є дуже мало, тому що на протязі цілого року ми розробили механізм направлення хворих, порядок госпіталізації. І бажаючих є дуже багато, багато дзвінків, щоб з допомогою могли положити таких важких хворих, але в нас немає місць тільки, по-перше. По-друге, ми не маємо фінансування, не поставлено на наш відділ, щоб ми могли допомагати хворих, тому що обслуговування такого хворого в день обходиться в середньому 100 гривень. З 7 до 12 жовтня в Україні проводять заходи, приурочені Всесвітньому дню паліативної та хосписної допомоги. До організації активно долучилась громадська організація «Українська ліга сприяння розвитку хосписної та паліативної допомоги». Однак попри це медики не можуть обійтись без благодійної допомоги. Нам досить необхідно, щоб допомога меценатів. Єдине, я досить вдячна Текстерну, яка допомогла нам з білизною. Білизна для нас – це дуже важливо, тому що хворих треба часто переодягати, міняти білизну. Ми їм вдячні, вони єдині відкликнулись і допомогли нам. Далі ми будемо вдячні, якщо ще хтось підійде, підтримає нас з допомогою, з любою, з памперсами, засобами особистої гігієни і таке інше.